9 в Україні. Час оглянути усі ранкові новини. Я Катерина Середкова. Вітаю. На сході країни втрати. Двоє українських військових підірвалися на невідомому пристрої. Один загинув, ще один поранений. Він у лікарні. Медики оцінюють стан армійця як середньої тяжкості. Загалом минулої доби ворог 6 разів порушив режим тиші. Неподалік Лебединського обстрілював позиції з гранатометів. Гаряче було і поблизу Мар'їнки та Нью-Йорка. Там противник відкрив вогонь із гранатометів та кулеметів. На всі провокації українські оборонці відповідали вогнем. У Єревані вшанували пам'ять жертв війни у Карабаху. Багатотисячна смолоскипна хода пройшла до заміського цвинтаря, де поховані учасники бойових дій. Нагадаю, внаслідок 44-денної війни торік Азербайджан відвоював більшу частину окупованого з 90-х Нагірного Карабаху. У цьому збройному конфлікті загинули понад 6 тисяч людей із обох боків. Сьогодні у Вірменії та Азербайджані полеглих вшанують хвилинами мовчання. Соціал-демократична партія Німеччини перемагає на парламентських виборах. Політсила здобула майже 26% голосів. Про це свідчать офіційні попередні дані Федеральної виборчої комісії. Другу за чисельністю фракцію у німецькому парламенті сформує блок християнсько-демократичного та християнсько-соціального союзів. Подробиці у матеріалі Тетяни Логунової. Цієї ночі політичний Берлін не спав. До ранку в штабах основних конкурентів, ездеків та християнських демократів. Аналізували дані екзит-полів, слідкували за підрахунком голосів і заявляли про перемогу, кожен про свою. Те, що буде гаряче, стало зрозуміло одразу після закриття виборчих дільниць, коли німецькі соціологічні служби оприлюднили дані екзит-полів. За результатами одного дослідження, з мінімальним відривом у 2% лідирували ездеки. Інший екзит-пол визначив одразу двох переможців. Соціал-демократи та ХДС-ХСС набрали порівну – по 25%. Кандидати в канцлери від цих політичних сил синхронно заявили про перемогу. Мовляв, вони готові формувати новий уряд. Вже зараз можна сказати, що багато громадян Німеччини проголосували за соціал-демократів. Вони хочуть зміни уряду і хочуть, щоб новим канцлером країни став Олаф Шольц. Ми зробимо усе можливе, щоб сформувати уряд на чолі з християнськими демократами. Німеччині потрібна коаліція, яка модернізує країну. Хто отримає мандат на формування уряду, Олаф Шольц чи Армін Лашет, стане відомо після оголошення офіційних результатів виборів. А от з ким доведеться домовлятися, ездекам чи християнським демократам, вже зрозуміло. У парламент точно проходять зелені та ліберали. У них 14 і 11% відповідно. Буде у новому парламенті і ультраправа альтернатива для Німеччини, з якою ніхто справи мати не хоче. А от ліві поки поза коаліційною грою. Вони можуть і не подолати 5-відсотковий прохідний бар'єр. Ми хотіли більшого, але ми не змогли цього досягти. Через власні помилки на початку кампанії, через мої помилки. Але ми тут і кажемо, цього разу нам не вистачило голосів для перемоги, але майбутнє за нами. Зелені та ліберали мають дещо спільне. Наші партії виступали проти статусу кво великої коаліції. Християнські демократи та ездеки, які входили до цього союзу, у сумі не покращили свій результат. Це означає, що німці хочуть змін. Країні потрібен новий старт. Шанси сформувати коаліцію з зеленими та лібералами наразі є і у соціал-демократів, і у ХДС-ХСС. Переговори розпочнуться одразу після оголошення офіційних результатів виборів. Цього разу підрахунок голосів може тривати трохи довше, адже майже половина з тих, хто взяв участь у виборах, голосували поштою. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко. Новини Німецьке бюро телеканалу «Інтер». 3007 нових випадків COVID-19 зафіксували в Україні минулої доби. 94 пацієнти померли, майже 1000 одужали. Найбільше інфікувань у Дніпропетровській, Чернівецькій та Львівській областях, повідомили у Міністерстві охорони здоров'я. 9-річний Єгор Мусійчук потребує нашої допомоги. У хлопчика гангліонейробластома – злоякісна пухлина нервової системи. Допомогти дитині погодилися ізраїльські лікарі. У клініці Шиба фахівці дають обнадійливі прогнози, та грошей на лікування родині не вистачає. Марічка Мельник розкаже деталі. Хочу вчитись.
Коли перший раз пройшов школу, мені це дуже сподобалось. Єгору 11. Він мріє стати художником. Малюванням захоплювався ще змалечку. Та замість відвідувати школу і спілкуватися з однолітками, хлопець змушений навчатися дистанційно. А все почалося більше, ніж 2 роки тому. Не спадала температура та мучив біль у животі. Не могли поставити довгий час, десь там 1,5 чи 2 роки діагноз точний. От, і коли вже поставили, то це, звичайно, був для нас всіх такий удар. У Єгора злоякісна пухлина нервової системи. Хвороба прогресує надто швидко. Ми зараз пройшли цих 8 курсів хіміотерапії і потрібно лікування за кордоном. Тому що після 4 курсів лікування, після 4 хімій, було зменшення пухлини, зменшення. А після 8-ї немає. Допомогти хлопцеві згодилася ізраїльська клініка, що спеціалізується на пухлинних захворюваннях центральної нервової системи. Там погодилися зробити Єгору для початку комплексну діагностику, а якщо знадобиться, і трансплантацію кісткового мозку та імунотерапію. Дітські онкологи говорять про необхідності, можливій необхідності трансплантації костного мозку. Ця процедура дуже длительна, дуже серйозна, требуюча предварительной подготовки, нахождение малыша в стерильном боксе, потому что при подготовке к трансплантации костного мозга полностью подавляется продуцирование, полностью подавляется иммунитет. Операція коштує $450 000. Сума для родини не посильна. Лише щоб зробити дитині обстеження, необхідно $100 000. Частину з цієї суми сім'я вже зібрала за допомогою близьких та знайомих. Зібрали 15 000 тільки доларів. Тобто потрібно ще 85. Там лікарі нас чекають нас вже прийняти. Родина сподівається на допомогу небайдужих і вірить, хлопчик обов'язково одужає. Марічка Мельник, В'ячеслав Фролов, новини, телеканал Інтер. Допомогти Єгорові можете і ви. Для хлопчика важлива кожна гривня, адже лікування вже розпочали. Усі необхідні реквізити ви зараз бачите на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». У столиці відбувся благодійний забіг. Гроші збирали для Інституту серцево-судинної хірургії на потреби дитячої медицини. Яку дистанцію долали благодійники та скільки вдалося зібрати, розкаже Кирило Воронко. 3, 2, 1! Дистанції 2 кілометри, 5 та 10 долають люди різного віку. Забіг – благодійний. На зібрані кошти закуплять функціональні ліжка для дитячої реанімації Національного інституту імені Амосова. Тут щороку проводять близько 700 операцій малюкам із вадами серця. Ті ліжки, що у нас є, вони були отримані інститутом ще в якості гуманітарної допомоги 28 років тому. Головний лікар інституту також на біговій доріжці. 5 кілометрів. І як? Нормально. Звичайно, що треба такі забіги робити частіше. Загалом на старті близько 300 бігунів. Яку дистанцію будеш долати? 5 кілометрів знову. Я перший раз пробіг за 31 хвилину, а зараз хочу пробігти за 28 хвилин. Усе демократично. Не можеш бігти – йди пішки. Саме для цього створили ще один напрямок – скандинавська ходьба. Это совершенно новый вид спорта для нас, малоизвестный для людей, которые считают, что скандинавская ходьба – это только для возрастной категории людей, да, вот, или это реабілітація. Новий вид спорту стрімко набуває популярності навіть серед школярів. Взагалі, у мене викладач фізкультури Наталія Ярославівна проводить по вихідних скандинавську ходьбу. Я зараз уроки дуже мало гуляю, а скандинавська ходьба мені допомагає гуляти з друзями. Це як альтернатива бігу, ходити так само швидко і розвантаження суглобів. Бо я професійна спортсменка була і в мене болять суглоби. І бігати мені важко, а ходити мені дуже легко. Ну і я вивчила, щоб вчити ще й дітей. Взяти участь у забігу можна було з будь-якої точки світу. Деякі біжать онлайн, у нас є така опція, після карантину вона з'явилася у всіх. Самі біжать, де вони хочуть, можуть в іншому місці і отримують медальку після забігу. Учасники отримують нагороди поштою, утім серед бігунів і гості столиці. Так, друзі,
на лето здесь много друзей приехало в гости. И заодно пробежать, да. Познакомиться с новыми людьми. И заодно помочь. Учасникам забігу навіть погода сприяла, тож змаганнями, здається, залишилися задоволені усі. Нам вдалося вже майже зібрати нашу ціль – це 500 000 гривень, які дозволять нам купити 3 таких суперфункціональних ліжка. Організатори кажуть, забіги заради здоров'я малечі мають стати національним проєктом, тож планують їх проводити щороку. Кирило Воронко, Дмитро Курченко, новини телеканал «Інтер». Пасажирський потяг зійшов із рейку у США. 3 людини загинули та ще понад півсотні постраждали. Потяг курсував між Сіетлом і Чикаго. Під час аварії у ньому було 1,5 сотні людей. До приїзду рятувальників і швидких допомогу постраждалим надавали жителі тамтешніх населених пунктів. Що стало причиною аварії, з'ясовують. У Туреччині знову вирують лісові пожежі. Горять одразу 8 осередків у кількох провінціях на півдні і заході країни. Зокрема, в Анталії, Стамбулі та Муглі. До гасіння залучили авіацію, усі осередки локалізували. Нагадаю, цього літа лісові пожежі завдали величезної шкоди Туреччині. У липні-серпні стихійне лихо охопило 30 провінцій. Полум'я у притул підібралося до готелів на відомих курортах. Загинули 8 людей, близько 1000 постраждали. Причиною біди влада називає недбалість, а ще аномальну спеку. Аеропорт на Канарському острові Ла-Пальма відновлює роботу. Тиждень летовище стояло порожнім через виверження вулкана Кумбре-В'єха. Щоправда, вулкан досі активний, тож деякі авіакомпанії не наважуються відновити рейси. Виверження спричинило масштабні руйнування на острові. Майже 500 знищених будинків та понад 200 гектарів спалених угідь. Завдяки тому, що евакуацію провели швидко, минулося без жертв. У Лондоні дефіцит бензину. Через це деякі заправки зачинилися, інші запроваджують обмеження. На АЗС чекуються довжелезні черги автомобілістів. Усе через брак водіїв на бензовози та вантажівки, адже більшість із них – іноземці. І Брекзит суттєво ускладнив для них можливість працювати у Великій Британії. Криза в транспортних перевезеннях посилилася так, що загрожує порожніми полицями у супермаркетах. Почути про те, як бути біженцем, трансгендером або ж геєм, можна в одній в особливій бібліотеці в Данії. В такому просторі власним досвідом діляться люди, що найчастіше страждають від упереджень соціуму. Що та як розповідають далі в сюжеті. Нині, у часи численних інтернет-ресурсів, бібліотеки стають дедалі менш популярними. А як щодо людських книгозбірень? Куди можна прийти та почитати особливу книжку? Живу. Концепцію людської бібліотеки вигадали в Данії. У центрі Копенгагена відкрили простір, де книжкою може стати кожен охочий. Люблю приходити сюди, спілкуватися та обговорювати теми, які ми зазвичай не порушуємо на світських зустрічах. Тут є можливість ставити незручні запитання. Засновник людської бібліотеки Ронні запевняє, що читання тут насамперед розмова. У цій бібліотеці люди діляться життєвим досвідом. Книжками тут зазвичай стають ті, хто найбільше потерпає від упередженого ставлення. Інваліди, біженці, трансгендери або ВІЛ-інфіковані. Бібліотека людей – це шанс відкрити розмаїття вашого оточення. Тут ви можете кинути виклик власним стереотипам і неусвідомленим упередженням щодо певних відомостей у людях. Читання в цій незвичайній бібліотеці проходять як віч-навіч, так і в групах. Позичити книжку для розмови можна на 30 хвилин. Живі книжки надзвичайно різні. Наприклад, Ібен розповідає про сексуальне насильство. Звісно, мені ставлять багато однакових запитань, проте кожна розмова особлива і відрізняється від попередньої. Одна з цілей засновників простору – навчити людей не створювати суспільних бар'єрів та уникати дискримінації. Така бібліотека дозволяє людям побачити, що всі ми різні, але водночас у нас є багато спільного. Засновник бібліотеки Ронні прагне, щоб його ініціатива допомогла людям стати більш відкритими, а також усвідомити, що кожен має право бути іншим. Вікторія Парфенюк, новини, телеканал «Інтер». Новий чемпіон світу з боксу Олександр Усик повернувся додому в Україну. Утім, без поясів. Як зустрічали переможця та куди поділись нагороди, розкаже Кирило Воронко. Як воно бути чемпіоном світу у двох зборах? Прикольно. Близько другої ночі новий чемпіон світу за версіями IBF, WBO, WBA та IBO в суперважкій вазі Олександр Усик повернувся в Україну.
У меня мысли домой, попасть побыстрее домой, увидеть своих сыновей, дочку, которые очень сильно переживали за меня. Утім, додому він прилетів без чемпіонських поясів. На них наносять імена, дату і місце бою. Обіцяє, щойно все буде готове, покаже їх шанувальникам. Я обов'язково виставлю в своїх соціальних сетях, коли вони приїдуть домой. Они уже скучают по Украине, так что они говорят: «Саня, забери нас». На Олександра чекали найближчі друзі. Кажуть, ані хвилини не сумнівалися у його перемозі. Когда уже был подписан контракт, у меня, честно говоря, даже и грамма сомнений не было, что он выиграет. Я смотрела бой, я была экспертом. И в студии мы прыгали от радости, обнимали друг друга. Если в какое-то дело вовлечен Саша Усик, то, что кажется нереальным, обязательно может быть реальным. Чемпіона зустрів і син першого тренера Усика, який, до речі, переміг на розігріві перед поєдинком із Джошуа. Серед іншого згадав і перші тренування боксера. Це Олександр прийшов к моєму отцу, виходить, стояв в спарингі з моїм братом. І отець сказав, якщо на вторую не прийде тренування, то все. Якщо прийде, то буде із нього результат. І він на вторую прийшов, і все. І так закрутилось, завертілось. Напередодні більшість глядачів та експерти ставили на перемогу британця. Утім, всі три судді віддали перемогу Олександру Усику. Тож він повернув в Україну пояси, які раніше належали Володимиру Кличку. Наступний бій Усика – це реванш з Джошуа. Утім, де відбудеться, поки що невідомо. Та за словами Олександра, він хотів би провести поєдинок в Україні на НСК «Олімпійський». Кирило Воронко, Василь Сініцин, новини телеканалу «Інтер». Великий забіг у Берліні. Дистанцію понад 40 кілометрів намагалися подолати 25 тисяч марафонців. Найкращими в забігу стали представники Ефіопії. Серед чоловіків Гіє Адола спортсмен подолав дистанцію за 2 години та 2 хвилини. Серед жінок лідеркою стала Готітом Гебреслассе. Її результат на 18 хвилин більший, ніж у земляка. Обидва переможці отримали по 20 тисяч євро призових. У Каліфорнії провели змагання собак-серферів. Щорічний кубок серед чотирилапих екстремалів розіграли на хвилях біля пляжу Хантінгтон-Біч. У чемпіонаті взяли участь близько 50 собак, а подивитися та підтримати улюбленців прийшли сотні глядачів. Ці змагання чи не найвідоміші у світі. Цьогоріч їх провели уже 12. І поки що це всі новини. Повертайтеся о півдні. Мої колеги покажуть більше. Гарного понеділка. Чекатиму на вас завтра зранку.